Module 6. Let's play. Hello, my dear first graders. Доброго дня, шановні першокласники, їхні батьки, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити огляд за підручником Smart Junior, модуль 6. На уроки Let's Play пограємо, сторінка 80. Project, проєктна робота, сторінка 81. Story Time, сторінка 82, 83. В кінці цього відео також ми зробимо відеоогляд до відповідних сторінок робочого зошиту 61, 62 та 63. Ну, спершу вивчимо нові слова. Слухаймо і повторюємо за диктором. Try to guess these words. Намагайся здогадатися значення цих слів. Vocabulary. Run. Jump. Fly. Run – бігти, jump – стрибати, fly – летіти. Run, jump, fly. Давай подивимося на цих створінь. She – вона. She can run – вона вміє бігати. He can fly – він вміє літати. It can jump – воно вміє стрибати. He can jump, воно вміє стрибати. She can run, вона вміє бігати. He can fly, він вміє літати. She can run, вона вміє бігати. He can fly, and he can fly as well. А ці два монстрики літають. He can fly, він вміє літати. It can run, he can jump. Отже, найголовніше запам'ятати ці речі. І саме дії. Run – бігати, jump – стрибати, fly – літати. Can you run? Чи вмієш ти бігати? Yes, I can. Ви можете мені відповісти. Can you jump? А чи вмієш ти стрибати? Yes, I can. I can jump. Can you fly? No, I can't. А отже, літати ми не вміємо. Літати можуть тільки птахи. Ну, або люди у літаках. So, run, jump, fly. Run, jump, fly. Запам'ятай, будь ласка, ці дієслова. Ці слова, які позначають дію. Сторінка 81. Project. Проєктна робота. Make puppets – зроби паперову ляльку. Я так розумію, що у нас паперова лялька і її частини є в кінці нашого робочого зошиту. Будь ласка, подивіться. Там мають бути в додатках частини цієї ляльки. Покажи та розкажи. Спробуйте розіграти ще раз ту історію про червону шапочку та вовка, яку ми з вами читали на минулих уроках. Для цього повернусь у попереднє заняття, наше попереднє відео, подивися ще раз цю казку і спробуйте розіграти цю історію між даними персонажами. Ну, а на сьогодні нас чекає story time, час історії. Listen, point and repeat. Послухай, покажи та повтори. Ми зараз подивимося цю історію, яка має назву Big Mouth, великий рот. Зараз ми подивимося її у вигляді мультику. Давайте зараз подивимося цю історію спочатку без перекладу. Look at that fish. It's pretty. It has got a blue tail. Wow, look! It has got 10 legs. And big eyes. Look, it has got 8 legs. It hasn't got a mouth. Stop that. It has got a mouth. I have got a big mouth. Ah! Зараз слухаємо, зупиняємо, перекладаємо цю історію. Look at that fish.
Поглянь на ту рибу. Отже, наші друзі прийшли до акваріума. That fish. It's pretty. It's pretty. Вона гарненька. It's pretty. It's pretty. It has got. It has got a blue tail. Вона має синій хвіст. It has got a blue tail. A blue tail. Wow. Wow, look. Wow, поглянь. Wow, look. It has got 10 legs. It has got 10 legs. У нього 10 ніг. It has got it. Воно. Ну, якщо ми говоримо про звір'я, про якогось, про тварину, ми говоримо воно. It has got, воно має 10 legs. 10 ніг. 10 legs. And big eyes. And big eyes. І великі очі. It has got 10 legs. Воно має 10 ніжок. And big eyes. І великі очі. Look. It has... Look, поглянь. It has got 8 legs. Поглянь, у нього 8 ніг. It has got 8 legs. Got 8 legs. It hasn't got a mouth. It hasn't got a mouth. У нього немає рота. Got a mouth. Stop that. Stop that. Отже, хлопчики починають стукати. Хлопчик починає, блондин, так, стукати до акваріума. І він, наш восьминіг, говорить stop that. Припини це. Stop that. Отже, у нього є рот. Він може відповісти. It has got a mouth. It has got a mouth. У нього є рот. I have got a big mouth. І у мене він великий. I have got a big mouth. Got a big mouth. Ah! Яка ж цінність нашої історії? So, don't judge people by their appearance. Не суди людину за зовнішнім виглядом. So, don't judge people by their appearance. Let's turn to our workbook. Перейдемо до нашого робочого зошиту. Працюємо на сторінці 61. Exercise 1. Вправа перша. Listening. Listen and circle. Послухай та обведи. Аудіювання за темою Let's Play. 1. It can fly. It can fly. 2. It can run. 3. It can jump. 4. It can run. За діями ми мали з вами згадати дії, так тут? Run – бігати, jump – стрибати, fly – літати. 1. Перший пункт. It can fly – воно вміє літати. Це у нас пташка. A. 2. It can run – воно вміє бігати. 3. It can jump – Ця тваринка вміє стрибати. 4. It can run. Воно вміє бігати. Також бігати. Собака так вміє бігати. Рибка не вміє бігати. It can swim. Рибка вміє плавати. Наступне завдання також аудіювання. І так, trace, then seen and do. Trace – обведи. Обведи, будь ласка, цього хлопчика. Розфарбуй, а потім заспівай і зроби дані дії. Ну що ж, давайте з вами заспіваємо, послухаємо цю пісню. Head and arms. Head, arms, nose and toes, head, arms, nose and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, arms, nose and toes Head, arms, nose and toes, nose and toes
Head, arms, nose and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, arms, nose and toes. Head, голова, arms, руки, nose, носик, toes, стопи. Head, arms, nose, and toes. Head, arms, nose, and toes. And eyes, і очі, and ears, і вуха, and mouth, і ротик, and nose, і носик. І приспів знову. Head, arms, nose, and toes. Nose and toes. Окей, це пісенька на повторення частин тіла англійською мовою. Окей, і story time. Послухай та пронумеруй. Давайте прослухаємо ще раз з вами цю історію і пронумеруємо ці картинки, зображення у відповідному порядку. Перше у нас number one, коли діти прийшли до акваріуму. One. Look at that fish. It's pretty. It has got a blue tail. Two. Wow, look! It has got 10 legs. And big eyes. Three. Look! It has got 8 legs. It hasn't got a mouth. Stop that. It has got a mouth. Four. I have got a big mouth. Ah! Okay, so do you like the story? Тобі сподобалася історія? So choose and color. Обери відповідний смайлик і розфарбуй. So I hope you like it. Окей. Okay. That's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили дії англійською мовою. Run – бігти, jump – стрибати, fly – літати. Повторили частини тіла, повторили історію про шапочку та сірого вовка і за нашим робочим зошитом повторили пісеньку про частини тіла. Ну і, звичайно, story time. Сьогодні ми з вами прослухали, подивилися історію about big mouth, про великий рот. Ну і зрозуміли, що нам що не треба робити. Don't judge people by their appearance. Не суди людину за зовнішнім виглядом. So, that's all for today. See you guys next time. Наступного року ми з вами зустрічаємося на уроці Smart World 6. Будемо з вами говорити про різні країни. І про нашу Україну, звичайно. See you, bye.